Доброго дня ще раз, шановні колеги. Тепер ми переходимо до ревматологічного підходу, але моя доповідь, вона буде трохи таке повернення до витоків, тому що мені цікаво трохи було і самостійно розібратись в різноманітних варіантах болі, а тут треба йти в патофізіологію цього процесу. Отже, я можу сказати, що біль – це найчастіша скарга у пацієнтів з ревматологічними захворюваннями. І дійсно, то, що, можливо, нас з неврологами якраз таки об'єднує, що до нас саме приходять пацієнти, яким болить. Раніше біль розглядався як простий сенсорний феномен, а в сучасному розумінні це вже здебільшого розглядається як складний нейропсихологічний процес. І коли ми, як ревматологи, зустрічаємо такого пацієнта, нам важлива диференціація цього болю, бо воно нам може натякнути на генез захворювання. І основні такі підходи до опитування пацієнта полягають в тому, щоб розрізнити запальний тип болю або механічний тип болю. Для запального буде характерно більший біль вранці, біль, що полегшується при рухах помірних, звісно, і супроводжується скутістю. В той час, як для механічного болю, буде характерно, що він зменшується після спокою і посилюється при рухах, особливо при певних, і може супроводжуватись стартовою скутістю, а може і не супроводжуватись. Нейробіологія болю розрізняє такі варіанти, як ноцицептивний та нейропатичний біль. І ноцицептивний – це пов'язано з безпосереднім ушкодженням тканин. Може супроводжуватись це пошкодження запальним компонентом, і найчастіше так само і є, як реакція на будь-яке пошкодження, або первинне запалення, або, звісно, і не мати конкретно запального компоненту. І нейропатичний біль, про який вже тут говорилось вище, як пов'язаний з ушкодженням нервів. Деякі автори розрізняють також больову сенситизацію, яка не пов'язана з ноцицептивними стимулами. І існують, звісно, фактори, які впливають вже згори на відчуття цього болю, на відчуття процесинг сенсорної цієї інформації. І це вже пов'язано з якимись передіснуючими факторами, які характерні для пацієнта. Це страх ушкодження, це психологічний дистрес, в якому ми всі зараз знаходимося, на жаль, це тривожність та депресія, і це катастрофізація болю. Якщо ми повертаємось до найчастішого, характерного для ревматологічних пацієнтів запального типу болю, то я можу вам розказати, що давно відомі факти, підкреслити просто їх. Нейрони мають рецептори до брадикінінів і простагландинів. І от якраз підвищення синтезу метаболітів арахідонової кислоти брадикінінів в огнищах запалення сприяє тому, що активуються ці рецептори, і вони впливають на активацію внутрішньоклітинних ферментів, таких як протеїн кінази А та С, а вже ці ферменти фосфорилюють іонні канали натрію і можуть сприяти тому, що відбувається підвищення сенситизації периферичних нейронів до різних типів чутливості. Аналогічні, до речі, рецептори до простагландинів також є в дорсальних ганглях спинного мозку. Існує і зворотній механізм, тобто нейрогенне запалення. За даними експериментальних моделей, нейротрансмітери можуть впливати на запалення та імунну відповідь. У людей найбільш цікавими фактами є зменшення запальної активності на ураженій стороні у пацієнтів з ревматоїдним артритом після перенесеного інсульту. Є дані, що стимуляція вагуса та виділення ацетилхоліну має протизапальний ефект через безпосереднє зв'язування з холінергічними рецепторами таких клітин, як моноцити та макрофаги, які, як ми знаємо, відіграють велику роль в запаленні. І отже, можна казати про те, що на даний момент, коли ми дуже маємо всі великі проблеми зі сном об'єктивного характеру, така частота запальних захворювань, вона, скоріш за все, буде збільшуватись, оскільки ось це лікуючий вплив вагусу, він буде зменшуватись. Щодо нейропатичного болю сильно я зупинятись тут, звісно, не буду, але хочу зазначити, що це може бути пов'язане як з ураженням периферичних нервів, травмою або компресією при діабеті, інфекціях. Тут, зокрема, є така ще патологія додатково запального характеру, як васкуліт, при якому може бути саме нейропатичний біль. І дуже розповсюджена патологія дегенеративно-дистрофічних уражень хребта з радикулопатіями при грижах міжхребцевих дисків. Так само нейропатичний біль може бути і центрального характеру, коли є ураження спинного або головного мозку і асоційовано воно з сенсорним дефектом, що проявлятися може спонтанним болем, гіпералгезією або алодінією. Так все ж таки, який же біль у пацієнта ревматологічного профілю?
Тут можна сказати, що при чітко запальних ураженнях суглобів, таких як, наприклад, ревматоїдний артрит, подагра, ми маємо наявними інші клінічні ознаки, всім нам відомі. 5 ознак запалення, і вони зазвичай не є для нас дуже складними, вони також супроводжуються системними ознаками запалення, такими як підвищенням лабораторних маркерів запальної активності. Відповідно, при даних моментах ми дуже рідко сумніваємось в тому, що генез болю є саме запального характеру. При дегенеративних захворюваннях суглобів часто дуже на генез болю відбувається в переості. Там не так виражений є запальний компонент, може бути незначний синовіт, але саме оця переостальна реакція, вона викликає підвищення ноцицептивного болю. Джерелом болю при ураженнях хребта, як запального характеру, тобто спондилопатія, аксіальний спондиліт, анкілозивний спондиліт, так і дегенеративно-дистрофічні ураження хребта, там вже можуть зустрічатись і ноцицептивні механізми, і нейропатичні, оскільки може бути ураження нервів стисканням, наприклад, безпосереднім механічним. І найбільш складним є розуміння саме хронічного болю, де вже залучається також механізм нейропластичності, тобто додатковий механізм, який не пов'язаний з безпосереднім ураженням нервів або пошкодженням тканин. Знову-таки, повертаючись до запального характеру болі, хочу нагадати про стандартні механізми виникнення дериватів архідонової кислоти з ферментами циклооксигеназа 1 та 2. Вони відіграють основну роль в генезі запального болю. ЦОК-2, нагадаю, конституційно є відсутньою в периферичних органах, окрім тканин, нирок та мозку, але дуже швидко індукується макрофагами, моноцитами та синовіацитами при запальних стимулах. І вони сенситизують, як я вже вище зазначала на схемі, периферичні нерви до різноманітних ноцисептивних стимулів. Як я казала, також в дорсальних гангліях присутні ці рецептори, і ЦОК-1 та ЦОК-2 там також само можуть відігравати роль в генерації ось цих дериватів архідонової кислоти, які стимулюють нерви. Хочу зазначити деякий цікавий також момент щодо запального характеру болю. Всі ми знаємо, що існують прозапальні білки, вони називаються цитокіни, і ці білки так само можуть регулювати ноцицепцію шляхом індукції циклооксигеназ. Є такі клінічні дослідження, які проводяться у пацієнтів з хронічним болем, і є моноклональні антитіла, наприклад, до фактору росту нервів, в яких виявлено неоднозначні поки що такі дані щодо того, чи можуть антитіла моноклональні викликати якесь зменшення вираженості болю, але по даних деяких досліджень у пацієнтів з остеоартритом спостерігались дуже непогані результати, зокрема для зменшення вираженості болю, а також збільшення функціональної активності. Хочу зазначити, що цитокіни, вони є основною молекулою, на яку ми впливаємо, наприклад, базисними препаратами, такими як антитіла до цитокінів, зокрема до фактору некрозу пухлин альфа, і відповідно ми можемо сказати, що ці препарати можуть впливати не тільки як препарати, які впливають на патогенез захворювання, а так само через ось цю регуляцію прозапальними цитокінами ЦОК активності, вони можуть впливати безпосередньо на білі. Я хочу зазначити декілька таких досвідів пацієнтів. Найменший період напіввиведення є у препарату етанерцептенбрел серед факторів некрозу пухлини блокаторів, то пацієнти можуть реагувати на введення препарату протягом 2-3 годин вже мати ефект протибольовий, і дуже часто відображають це такими цікавими поясненнями. Один з пацієнтів мені сказав, що на наступний день, що він весь би хотів обколотись цим препаратом, бо дуже довгий час страждав від запального болю в спині, пов'язаного з аксіальним спондилітом, а інший пацієнт сказав, що він хотів би продати душу дьяволу за цей препарат. Тобто, відповідно, дійсно такий механізм цитокіновий в генезі болю, він має дуже велике значення.
окрім того, що ми маємо чітко викреслені такі моменти, як запальний біль, ми також стикаємось в нашій практиці з регіональними больовими синдромами. І можемо сказати про такий варіант, як комплексний регіональний больовий синдром, альгонейродистрофія. Трохи воно так вже відступає, не так цікавляться зараз цією тематикою по її вивченню, але ми дуже часто маємо пацієнтів, які мають ноцицептивний нейропатичний компонент, і в тканині формується така аберантна відповідь на пошкодження нерва, яка може супроводжуватись, окрім алодінії гіпералгезії, також вазомоторними та шкірними змінами. Це те, що може супроводжуватись набряком, почервонінням шкіри і може бути сплутано з ознаками запалення у пацієнта, тому, відповідно, треба також інколи при регіональному больовому синдромі це диференціювати. Хронічний біль – найбільший виклик для наших пацієнтів, бо він може мати наслідки когнітивні. В подальшому хронічний біль може схиляти пацієнтів додатковим бути фактором ризику до розвитку афективних розладів. Відповідно, з цим нам дійсно дуже треба боротись для того, щоб наші пацієнти мали дуже гарний функціональний стан. Так от, хронічний м'язово-скелетний біль зазвичай пов'язаний та саме з елементами нейропластичності, яка може мати позитивний вплив на розвиток людини в плані вивчення нових паттернів поведінки, але, на жаль, для нервів і для болю це може мати негативні наслідки у вигляді модифікації нейронних шляхів як на периферії, так і в мозку. І можуть викликатись збільшена відповідь на менший стимул або спонтанні навіть відчуття болю. Повертаючись до регіональних больових синдромів, можу сказати, що він може, цей біль, бути пов'язаний просто структурним пошкодженням. Це ураження зв'язок, сухожилків, м'язів, патологія бурс, ентезопатії, нейросудинні ураження, такі як всім відомий карпальний, наприклад, тунельний синдром. Може бути біль і без структурної патології, такий як відображений біль або міофасціальний синдром з тригерними точками. А також оцей комплексний регіональний больовий синдром, який або спричинений первинною подією з болем, також це спостерігається при тривалій імобілізації пацієнта, або тип 2 спричинений ураженням нерва. Так от, хотілося би сказати, що при такому підході нам важливо говорити про те, що ми маємо оцінювати цей регіональний больовий синдром для того, щоб розуміти, чи дійсно ось ці, наприклад, вазомоторні реакції будуть пов'язані з регіональним больовим синдромом, чи, можливо, це все ж таки буде ознака запалення на місці. Ми маємо оцінити біль, тобто знайти місце, на яке нам зазвичай вказує пацієнт. Ми можемо оцінити і радіацію, і в деяких випадках нам треба оцінювати не тільки зону ураження, на яку нам натякає пацієнт, а і регіони, які межують з цією зоною, тому що це може бути відображений біль. Нам дуже важливо розрізняти характеристику, механічний або запальний тип болю, про який я вже говорила вище. Час виникнення фактору, що провокують, асоційовані симптоми, функціональні обмеження. А нам на життя дуже важливо знати, бо деякі стани, які, наприклад, ендокринні патології, такі як діабет, можуть сприяти розвитку комплексних регіональних больових синдромів. Також треба у пацієнта цікавитись попередніми епізодами болю, попереднім лікуванням, присутності інших видів болю, бо інколи це може бути і КРБС, і запальний тип болю в різних локалізаціях або навіть в одній і тій самій зоні. Можна цікавитись у пацієнта домінуючою рукою, бо, звісно, якщо у нас переважно пацієнт шульга, то він може поскаржитись на біль в лівій руці більше, ніж в правій. Якщо це має місце регіональний больовий синдром, треба поцікавитись, де пацієнт працює, і зазвичай поцікавитись, чим він також займається, окрім своєї основної діяльності. І коли ми оглядаємо пацієнта, як я вже казала, треба не обмежуватись тільки місцем болю, а також оцінювати загальний стан нейросудинний і оцінювати суміжні зони для того, щоб поцікавитись, чи не є це біль відображений. Повертаючись до типів болю, які можуть бути
у всіх, і зокрема у пацієнтів ревматичних, також всім відомо, і наша колега-невролог вже трохи нам натякала на такий розповсюджений дуже зараз феномен, як фіброміалгія. Це хронічний генералізований біль, один зі спектру соматоформного болю, і саме тому цей біль буде в лікуванні використовувати найбільш часто саме антисудомні препарати і антидепресанти, і туди також входять регіональні хронічні больові розлади в цей варіант хронічного соматоформного болю, такі як, наприклад, синдром подразного кишківника. Дослідження фіброміалгії підкреслюють можливість центральної сенситизації для хронічного болю, коли нема ознак очевидної патології на місці. В дослідженнях було доведено, що у пацієнтів, які страждають на фіброміалгію, знижений поріг холодової чутливості. А також при дослідженнях активації різних зон мозку було виявлено активацію певних зон мозку саме у пацієнтів з фіброміалгією. Але з іншої сторони, у пацієнтів з хронічним болем так само спостерігались схожі паттерни. Тобто у пацієнта, який хронічно страждає на ревматичне захворювання, з часом можуть доєднуватись ось такі варіанти активації певних зон мозку, і ми можемо дійсно спостерігати коморбідність. Тобто пацієнт з ревматоїдним артритом може мати також діагноз фіброміалгія, тобто хронічний комплексний генералізований больовий синдром, який не пов'язаний з безпосередньо місцем ураження і має саме таку ознаку соматоформного болю. Щодо голови. Депресія та біль. Коморбідність депресії та станів з хронічним болем значно варіює в залежності від патології. Невеличке дослідження виявило таку досить часту асоціацію, тобто 72% пацієнтів з хронічним болем мали депресію, пацієнти з хронічним болем в нижній частині спини. Інше дослідження на більшій кількості пацієнтів виявило депресію лише у 18% пацієнтів з хронічним болем, а в загальній популяції ця частота порівняна була 8%. Але у пацієнтів з захворюваннями, в яких біль є основним симптомом, нагадаю, що ревматичні захворювання – це переважно саме ті пацієнти, депресивні симптоми описуються дуже часто, і це є саме ризик розвитку хронічного генералізованого болю, тобто, наприклад, фіброміалгії, про яку зазначала вище. І отже, коли ми маємо пацієнта, який нам скаржиться на біль, можливо, ми вже встановили діагноз і можемо використати конкретні шкали для оцінки болю, але, як ми завжди користуємось, найчастіше питання – наскільки сильно у вас болить від 0 до 10? Це вербальна аналогова шкала, чисельна. Звісно, більш достовірним є візуальна аналогова шкала, коли ми пацієнта просимо намалювати рисочку на цій шкалі і виміряти конкретно в міліметрах або в сантиметрах, скільки нам пацієнт зазначає свій біль. І коли ми опитуємо пацієнтів, наприклад, з хронічним болем при конкретних захворюваннях, нозологіях, цей біль потім може ввійти в шкалу активності захворювання. Тобто це те, що ми потім будемо використовувати для динамічної оцінки пацієнтам. І якщо, наприклад, ми говоримо про опитувальник для анкілозивного спондиліту БАЗДА, шкала клінічної активності, то насправді там взагалі нема об'єктивних підтверджень запальної активності, таких як цереактивний білок або ШОЕ, там будуть тільки опитування пацієнта, і вираженість болю саме буде в 3 з 6 запитань, тобто, відповідно, половина запитань будуть саме описувати нам больові відчуття у пацієнта, які, звісно, індивідуальними, але якщо ми динамічно спостереження проводимо за одним і тим самим пацієнтом, стандартизованим опитувальником, то, відповідно, ми можемо оцінювати, наскільки покращився його стан, ну і хоча б навіть його функціональність, його відчуття, навіть якщо ми не бачимо в повній мірі ремісії клінічної з боку інших ознак захворювання запального. Для нейропатичного болю використовуються різноманітні також скринінгові тести ДН4, Ліцівський опитувальник, Pain Detect, які можуть нам допомогти розрізнити, чи є нейропатичний компонент в больовому синдромі, або чи є окремо взагалі тільки нейропатичний біль. І є також опитувальники, які були розроблені для оцінки афективності та чутливих досвідів пацієнта, для того, щоб оцінити, наскільки
центральна нервова система може впливати на відчуття болю. Є опитувальник МакГіл, так само і коротка форма опитувальника була верифікована для використання у пацієнтів для оцінки хронічного болю. Переходячи до лікувальних стратегій при хронічному болю у пацієнтів ревматологічного профілю, РМХ – це ревматичні та мускуло-м'язово-скелетні хвороби, така дуже розповсюджена англійська абревіатура RMD, можна сказати, що в залежності від нозології будуть різноманітні підходи. Наприклад, при остеоартриті найбільш частим застосуванням для лікування хронічного болю будуть нестероїдні протизапальні, парацетамол, далі йдуть трохи опіати, але це не для нашої країни, це не дуже часто використовується у нас, звісно. Антидепресанти можуть бути і топічні нестероїдні. Для фіброміалгії це габапентиноїди і антидепресанти найбільш часто використані для терапії такого соматоформного розладу, як фіброміалгія. Для болю в спині різноманітного характеру знову повертаються нестероїдні, парацетамол, знову можуть бути використані опіати. Для запальних захворювань, як я вже казала, це хвороб-модифікуючі препарати, зокрема біологічні агенти, тобто антицитокінові препарати, моноклональні антитіла проти конкретних цитокінів. Зазначу також дані дослідження Англії 2004-2010 роках по призначенню анальгетиків у пацієнтів з ревматичними захворюваннями найчастіше в 2004 році використовувались нестероїдні протизапальні, і потім ця частота знизилась з роками, а на 20-й рік найчастіше вже в Англії використовуються опіоїди у пацієнтів з ревматичними захворюваннями. Призначення габапентиноїдів збільшилось з плином часу, і можна сказати, що різноманітні нозології і різноманітні характеристики пацієнтів будуть грати роль в тому, який варіант терапії буде використаний у пацієнтів. Наприклад, не нестероїдні стратегії будуть вибрані у пацієнтів з ревматоїдним артритом у жінок та в різних неблагополучних регіонах, а нестероїдні у чоловіків при різноманітних спондилоартритах і не залежали від географії. Хочу сказати, що серед використання препаратів для болю у ревматичних пацієнтів, звісно, найчастішими є використаними такі препарати, як нестероїдні та коксиби. Можна сказати, що коксиби – це підвид нестероїдних, але за даними міжнародної літератури, частіше все ж таки трохи цей підвид виділяють окремо. І основуючись на ролі ЦОК-2 в запаленні, саме селективні інгібітори мають кращий терапевтичний профіль. Клінічні дослідження підтверджують меншу частоту гастроінтестинальних всяких різних подій. В той же час частота кардіоваскулярних подій була виявлена, звісно, збільшеною. Але переважно саме при порівнянні з таким препаратом, як напроксен, який, звісно, являється найбільш безпечним для пацієнтів високого кардіоваскулярного ризику. А, наприклад, у порівнянні з такими препаратами стандартними, як диклофенак і бупрофен, такої вже суттєвої різниці між кардіоваскулярною шкодою не було виявлено. Ймовірно, такі ефекти кардіоваскулярні пов'язані з інгібіцією простациклину, і через це декілька коксибів були навіть вилучені з ужитку. Всім відома історія з рофікоксибом. І на даний момент використанні найбільш частими, ну і взагалі так розповсюдженими, є тільки два препарати – це ТЦ-целикоксиб і еторікоксиб. І якщо ми кажемо про целикоксиб, це Лебрекс, офіційна інформація з FDA, засновуючись на даних, що доступні на даний момент, підвищений ризик кардіоваскулярних подій є класовим ефектом нестероїдних протизапальних, окрім аспірину. Це офіційна інформація з сайту Асоціації по контролю за ліками та харчовими продуктами. Звісно, такий блекбокс має бути зазначений в будь-якій інструкції, і підкреслення потенційних ризиків кардіоваскулярних подій та гастроінтестинальних кровотеч є обов'язковим. І FDA визначила, що упаковка має включати протипоказання для застосування у пацієнтів, які нещодавно пройшли процедуру коронарографії. Цікавими є додаткові ефекти такої селективної молекули целикоксибу, ЦОК-2 селективної, що суперсім'я ЦОК-2 взагалі має додаткові позитивні ефекти, окрім протизапального, такі як антиальцгеймер та антипаркінсонічний ефект. А тривале використання целикоксибу було
трохи асоційовано зі зниженням частоти деяких пухлин. І целекоксиб також цікавий, мав додатковий ефект підсилення ефекту хіміотерапевтичних препаратів. Тому на даний момент тривають дослідження. І за даними мого літературного пошуку, саме в 2024 році такий трохи вибух поліхіміотерапевтичних схем, до яких входить целекоксиб як амплифікатор ефекту протипухлинного. Тому це досить цікаво і дійсно для нас може бути в подальшому використано в практиці, бо вік пацієнтів збільшується, коморбідність збільшується, і не тільки кардіоваскулярними і гастроінтестинальними ризиками ми маємо думати і міркувати, коли призначаємо препарат. Я можу сказати про такі поради, ну вони не зовсім як від ревматолога, це загальні поради, звісно, я думаю, ви про них знаєте. Треба враховувати протипоказання, обирати той нестероїдний, який частіше використовується в клінічній практиці і має відомі, бажано рідкісні побічні ефекти. При високому ризику виразки та низькому кардіоваскулярному ЦОК-2 селективні однозначно. При високому кардіоваскулярному бажано взагалі уникати призначення НПЗП, але ще раз зазначу, напроксен там може звучати. Призначати тільки один препарат. Немає доказів синергізму. На жаль, коли ми як ревматологи це пояснюємо пацієнтам, вони дуже часто дивуються, бо дуже часто в клінічній практиці лікарі поєднують різні, наприклад, способи введення препарату – таблетований і внутрішньом'язовий. Але це все будуть нестероїдні протизапальні. Не бажано так робити. Ну, точніше, я би сказала, не варто так робити. Призначати мінімально ефективну дозу клінічну, якою визначається терапевтичний ефект, при недостатньому рівні розглянути спочатку збільшення дози або, можливо, додати якийсь інший анальгетик. Не використовувати НПЗП, призначати коксіп або гастропротектор тому пацієнту, у якого виразка в анамнезі, у якого супутній прийом антикоагулянтів, у якого вік більше 60 років, у якого є супутнє використання глюкокортикоїдів, досить розповсюджена річ в нашій ревматологічній практиці, у якого є активний запальний процес, особливо з імобілізацією. Отже, як такий висновок до всього цього, що я сказала вище, біль у пацієнтів будь-яких, а зокрема з ревматологічними захворюваннями, може бути обумовлено не тільки запальним процесом, про це треба пам'ятати. Враховуючи наявність різних типів болю, підхід до терапії може включати різноманітні фармакологічні класи препаратів, не тільки НПЗП, а звісно і перегабалін, звісно і опіати, що в нашій практиці не зустрічається поки або взагалі широко, можливо, канабіноїди в майбутньому будуть якось допомагати нашим пацієнтам. Оскільки НПЗП та коксиби є найбільш вживаними препаратами для терапії болю, то нам, звісно, варто чітко розуміти правила їх використання і застосовувати ці правила в нашій рутинній клінічній практиці. І при дотриманні селективного підходу до терапії можна досягти найкращих терапевтичних результатів. Я дякую вам, колеги, за увагу. Я дуже дякую Марині Миколаївні за можливість приймати участь в цій дискусії. Я дуже вдячна нашим Збройним силам за те, що ми можемо продовжувати нашу роботу і наше життя.